Наркотики на судні «Грінпіс» у наклеп. Екологи відкидають звинувачення російських правоохоронців про наявність незаконних речовин на затриманому в Печорському морі судні «Арктик Санрайз». На думку захисників довкілля, йдеться про медикаменти. Вони зберігалися у сейфі, які під час огляду зламали. Перед відплиттям човен ретельно перевіряли з собаками норвезькі прикордонники, тому в організації запевняють, нелегальних речовин на ньому не було. Знайдені – це ніщо інше, як сфабриковані докази, впевнені в «Грінпіс».